Привіт! Я продовжую готувати свій автомобіль до осінньо-зимового періоду, і сьогодні я буду наносити антидощ. Причому я хочу нанести його правильно. Спочатку повністю очистити скло, а потім вже нанести антидощ. До цього моменту, приблизно 4 місяці тому, я наносив антидощ на бокове скло, на його передню частину, так щоб було видно дзеркало заднього виду. І як бачиш, він ще трохи працює. Зовсім трохи. Зараз же я хочу, як я вже сказав, очистити скло і нанести повністю на все скло в автомобілі антидощ. Спереду, ззаду і по боках. В інтернеті побачив рекламу, як очищають скло спеціальними засобами, і у китайських друзів замовив собі ось такий засіб. В описі сказано, що він очищає все і швидко, тож подивимось. Взявши частину губки для миття посуду, буду наносити його на поверхню скла. В інструкції сказано нанести на скло, а за потреби додати трохи води. Тож так і буду робити. Для того, щоб зрозуміти, наскільки працює цей засіб, я нанесу його тільки на верхню частину правого бокового скла, щоб бачити різницю. Або не бачити. По факту ніякого вау-ефекту я не побачив. Так, скло стало чистіше, воно набагато краще затримує на собі воду, але, як в рекламі, зсередини цю різницю не видно. Очевидь, через те, що я нормально мию машину кожен тиждень. Як бачиш, верхня частина краще затримує воду і тримає її на собі, а значить, ця поверхня чистіша, ніж поверхню, яку я не обробляв. Те саме стосується і лобового скла, яке я обробив. Але такого ефекту можна досягти за допомогою звичайного засобу для миття ванни. Він так само видаляє водний камінь з поверхні скла автомобіля, як і той засіб, який я придбав. Наступний крок: прибираємо всю воду зі скла і готуємо поверхню для нанесення антидощу. Антидощ нанесений і висихає. Я використовую антидощ фірми Turtle Wax не тому, що вони мені платять за рекламу, а тому, що відгуки були найкращі на той момент, що я брав її. І, як ти бачив, 4 місяці необроблене скло все одно відштовхувало воду. Кілька слів про дзеркала. На дзеркала заднього виду я не наношу антидощ, тому що тут у мене стоїть спеціальна наклейка, яку так само я придбав у китайських друзів. На початку вона мені дуже не сподобалась, але через 2-3 мийки вона почала працювати. Дуже гарно працювати. Через кілька днів розпочався дощик, і я зміг перевірити результат своєї роботи. Підійшовши до автомобіля, я побачив, що краплі просто стікають по склу. Ну а на інших поверхні автомобіля вони збираються у крапельки. Це ще ефект від рідкого скла. Сівши в автомобіль, я був трохи розчарований, тому що мені не подобалось те, що я бачу зсередини. Але це до того моменту, як я почав рухатись. Вже на невеликій швидкості краплі застигли, а з набиранням швидкості ці краплі поповзли вгору. Трохи незвично. Але з часом я до цього звик. І чим більше була швидкість, тим краще я бачив, що відбувається переді мною. Також вирішив записати, як воно буде виглядати у темряві або у світлі фар. І на початку руху так само виглядає не дуже. Але вже на швидкості 40-45 км на годину всі ці краплинки добігають на дах. І видно все дуже добре. Ну а на швидкості більше 50 км за годину скло взагалі чисте. Але рука все одно тягнеться до важеля вмикання очисників скла. Цього нанесення має вистачити приблизно на місяць, можливо навіть трохи більше. Це я беру одну мийку на тиждень. Після цього доведеться знову наносити антидощ. Ну а одразу після дощу скло стає чистим і прозорим буквально за 5 хвилин. Дякую за перегляд.